Дякую вам велике. Зараз ще одна ексклюзивна пісня для Маріуполя. Це пісня з нового альбому, яку ще ніхто не чув. І перед тим, як почати її співати, я хочу сказати таку цікаву історію. Мене постійно, як автора пісень, не те, що звинувачують, а підколюють, що я пишу всі пісні про весну, і в мене 100 пісень про весну, і в кожній пісні про весну. Ну, по-перше, я просто дуже люблю весну, це моя улюблена пора року, тому сорі. По-друге, спеціально для критиків, я написав наступну пісню. Вона називається «Осінь». Зараз і будуть. Я думаю, що ця пісня вам точно сподобається. Вона десь мені нагадує наш ранній океанель, за який, з ким ми колись починали. Така дуже проста і чесна, але дуже пережита сильно.